важливо не тільки в приміщеннях, а і на транспорті. До прикладу, зараз, в період епідемії, в транспорті має бути тепло, сухо і чисто. Тому на рейс не має права виїжджати транспорт, який не забезпечений опалювальною апаратурою, там, де не підтримується необхідна температура. Транспорт має бути після кожної зміни помитий і продезінфікований. І це також важливий захід для того, щоб зменшити кількість хворих і зменшити можливість і ризик зараження людей, здорових людей в транспорті.